Right. Вітаємо всіх, хто до, долучився до прямого ефіру Київ Фем. Традиційно о 10.30 Ми розпочинаємо програму Київ голос. Це саме та програма, де ми комунікуємо разом із вами, обговорюємо на актуальніші питання нашого міста, нашої країни. І звісно, тримаємо настрій продовж цього дня. І інформаційний і, звісно, звичайний настрій. Номер нашого вайбору. Я нагадаю для ваших запитань, для ваших коментарів 098 009 98 98. І так само нагадаю, що цей ефір е нині лунає на хвилі 98 FM і на телек. Каналі Київ, ну і що ж, представляємо нашу сьогоднішню гостю після пологів, після такого великої великої події Ксенія Семенова, депутатка Київради, Від... головна мама країни, головна мама мама міста, Київради міста, міста. принаймні. Та, поки що міста, міста. Слуга народу важливо важливо. в нас у студії нарешті. Пані Ксенія, доброго вам дня ранку. Ну і бажаємо да, вам здоров'я. До здоров доброго здоров ранку. Скучила за вашою студією. Неймовірно, та ми тільки вас у Фейсбуці дивились, лайкали як як депутатка Київради стає головною мамою депутат да. є да. да. головною мамою. Киради. Да, ну і класно. давайте проговоримо про е, найактуальніші теми. Найактуальнішу. На актуальні шуда да, це про більшовик. Правильно розповідає приватизація більшовика, справ тому, що з молотка завод більшовик, який побудували наприкінці 19 століття, пішов за 1,4 мільярда гривень, а, і тут постає дуже важливе питання: майбутнє шулявського шляхопроводу наболілого, тому що саме там досі навіть залишили таку а, як пазлік, такий, тобто для майбутнього з'їзду, поки що цей пазлік в п'ятий цех впирається, тобто, щоб добудувати заїзд з проспекту перемоги на шулявській на водимаге. Етьмана там радше на чершлявський шлях провід треба знести частину п'ятого цеху. Ну і не забуваємо про прозорість процедури. Вона під великим питанням прозорість цієї процедури. Наскільки був конкурс відкритим? Наскільки там з трьох людей, які брали участь, здається в аукціоні? Наскільки там хто був підсадник? Хто брали був підсадник? участь? 15 дійшли до кінця три. Да. да, це щоб бути точним. Майбутнє пані Ксенія. Так, я вважаю, що приватизація більшовика це добре. Кидайтесь в мене помідорами. <ріст> вот. Але завод більшовик він давно не працює. Все, що там залишилося, це там, оренда під якісь склади через непрозорі схеми, секонд-хенди, однозначно. І це ніяк не схоже на нормальний мікрорайончик столичний. Це схоже на якісь секундами. секондами. Тому приватизація дуже добре. Тут хочу нагадати, що це приватизація не цієї земельної ділянки, тільки це всього цього виробничого комплексу. Там є ще нормальне виробництво у Жашкові, яке працює на експорт, яке живе воно є. І у інвестора, який прийшов, це не означає, що він купив там землю. за Півтора мільярди, правда, бо це виглядає трохи дешевенько. На підприємстві, шалені борги, за земельний податок борги перед містом Києвом, по зарплаті борги перед тими, хто там працює, і знов таки перед державою, а конкретно перед містом Києвом, бо це ПДФО податок на, на зарплати. І, і також інвестор зобов'язаний інвестувати в саме виробництво у Жашкові, зобов'язаний зберегти роботи. і Далі власне якось ревіталізувати оцю, оцю зону на шулявці. Це те, що хвилює нас, киян. Що буде ось з цією територією заводу більшових безпосередньо. пані Ксенія команда кличка закидала фонду держмайна, що не говорили з ними про те, що, начебто, начебто, можливо, я щось наплутав. Буду обережно підбирати слова. Казали, що, начебто, не, не хотіли йти на компроміси з містом і якось домовитися, щоб місто відійшов цей п'ятий цех, і можливо було добудувати. Шулявський шляху провід. Наскільки що тут правда, що неправда? Угу. Ну, місто би дуже би хотілося безкоштовно отримати від держави цей шматок. Я так підозрюю. Е, на жаль, це неможливо, тому що тоді привабливість і для інвесторів, для держави всього цього загального комплексу стає менше е, у міста, у КМДА конкретно була можливість купити цей п'ятий цех для того, щоб робити розв'язку. Е, їм не сподобалися умови. Тепер місто. Буде вимушено купувати його в цього приватного власника. Тепер чомусь голова КМДА вирішив, що краще у приватного інвестора купити, ніж у держави до того. Там, здається, цю частину продавали чи трошки більше за 700 мільйонів. Це якщо б місто купувало у держави. Так, якби місто до того, як було. І це за дорого це... казали. Ну, казали за дорого. Я не впевнена, що тепер приватний інвестор захоче менше, насправді. Ну щодо прозорості процедури. Вас вона задовольняє? Не Е, задовольняє. аукціон був в онлайні. Всі етапи подачі заявок, відбору, потім самої трансляції, як проходив аукціон, відбувалися максимально прозоро. Комусь може подобатися, не подобатися той, хто переміг на цих торгах. Але до самої процедури в мене питання ну, наскільки я не експерт в аукціонах, але на, цьому, на моєму рівні у мене немає питань. Ну, я рада, що до нарешті пана не буду. У Хмельницького у вас є питання як до постаті? Ну, як до постаті, ми ж з ним не знайомі. У в Києві є дуже багато девелоперів різної якості. А, те, що, те, що робить ця компанія, це такі проекти не банальні. Я можу сказати. Це не просто там 30-25 поверхівок без інфраструктури. Я сподіваюся, що те, що він хоче робити а, в районі заводу більшовик, це буде щось подібне на його проекти, типу Юніт Сіті, Арсеналу і так. Далі, тобто що це буде якийсь проект із замислом, з ідеєю, з інфраструктурою, yeah. щось цікаве для міста з публічними просторами. Е, да, але це залежить також від київської влади, від Київради, від мене е, особисто як депутата, тому що Київрада приймає детальний план території, якого там зараз немає. От і ми вирішуємо, які обмеження будуть у девелопера на цій зоні. Можливо, ми не читали, чи відомо що власник вже хоче там побудувати, що хоче мати, чи хоче знести щось. Можливо, вам відомо зараз. Поки без конкретики можна припустити однозначно, що там буде знесено ці цехи. Всі, тому що ну я була там на території, я бачила там абсолютно нічого придатного до виробництва, принаймні не залишили там, колись, якщо помиляюся, шини для. Тракторів великих виробляли. І це підприємство. Я навіть от пам'ятаю, коли був малий там жив поруч на шулявській вулиці. То там воно завжди було ну, стояло виробництво. Там нічого не було, окрім складів. Ну тим більше, чи можна зараз прогнозувати долю шляхського шляхопроводу? Тоді чи це буде відомо вже після коли місто буде спілкуватися вже з новим власником? Буде відомо після перемовин міста з власником. Сподіваюся, що це не, не сильно зачепить кишені платників податків у Києві. Угу. Так, добре, давайте до другої тоді теми. Про більшовик будемо ще дізнаватися в будь-якому випадку, тому що зараз поки що. Нічого невідомо, відомо, що за півтора мільярд, майже півтора мільярди гривень купили цей завод. більшовик. приватизували ще одна тема: це Микільська Слобідка. Там дуже багато чого скандального. Забудовник почав будівництво ЖК в прибережній зоні. Про це розповіли місцеві жителі і активісти. Зокрема, біля офісу президента проходив мітинг. Люди прийшли підтримати захисників мікільської Слобідки, які протестують проти забудови берега Дніпра в Дніпровському районі. Розкажіть, будь ласка, що там зараз за ситуація з Микильською Слобідкою? Тому що доволі скандальна територія, угу. там же неодноразово були мітинги. Щоб ви собі уявляли, громада там 17 17 років відстоює право мати там пар і набережний і пляж, а а не забудову Ого. да міняється влада в Києві, мери, склади Київ КМДА, МДА, все змінюється. А, а громада як відстоювала 17 років тому своє право на е, нормальне місто, так так і відстоює зараз. То а що там якісь от? деталі до да, подробиці більше потробиць там ЖК на прибережній зоні знов ж таки Дніпро хочу там підсипати е, ЖК заходить на прибережну зону. О основний конфлікт зараз у тому, що важка техніка заїжджає на будівництво через територію, яка вже Київрадою затверджена як парк. І забудовник не має права її так використовувати. Місцеві поставили барикади на дорозі в'їзду цієї техніки. Ну бо це парк, це, це не, не дорога для їхнього обслуговування будівництва. Ось і будівельник, як завжди, в нас це прийнято. Привіз тітушню, яка розібрала ці барикади, і далі техніка заїжджала на будівництво. В таких ситуаціях постійно виникає питання, коли приїжджають тітушки, що робить поліція. У цій ситуації що робила поліція? Паніксані поліція поки поки не починається публічний розголос, поліція зазвичай стоїть і не втручається. Уже коли коли почалася історія в медіа, в соціальних мережах, коли пішли дзвінки там від депутатів, коли це, це з'явилося всюди, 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 то звичайно вже поліція почала виконувати свої обов'язки. От у мене пазлік все ж таки в голові не складається. Давайте роз'яснимо. Читаю пост в телеграм-каналі Віталія Кличка щодо подій на Микільській Слобідці. Звертається до керівництва поліції столиці публічно пояснити дії правоохоронців на Микільській Слобідці та надати їм правову оцінку. Чому поліція відтіснила муніципальну охорону, спричинила сутички з активістами і розблокувала проїзд на будмайданчик? Фактично відстоюючи інтереси забудовника, вже простежується системність таких діях, бо практично це виглядало і на вулиці обсерваторні. Шість, коли забудовник зносив садибу Барбана. Так ось у мене не складається. Нещодавно Віталій Кличко проанонсував, що Андрій Крищенко став, якщо не помиляюся його посади, головним за поліцію Києва. Правильно? Правильно. то як Віталій Кличко звертається до керівництва поліції публічно, якщо ну є зв'язок між Віталієм Кличком та Андрієм Крищенко? Це без критки, ну, мені просто для пазлів зрозуміти. Е е Крищенко це заступник кличка, який відповідає за муніципальну охорону. Він Києві є Мунварта це, да. Мунохорона, а він перед тим був очільником поліції. Мунвартої і охорона, і от в цьому дописі Кличко так протиставляє поліцію поліцію муніципальній варті і охороні. Але мені взагалі подобається, як Віталій Володимирович імітує, що він бореться із Вчора, наприклад, в КМДА відбулася така прес-конференція щодо створення парку на Осокорках, і мер обіцяв, що. Він дослухається до громади, до громадської організації екопарку Сокорки, зокрема, і, і що буде от створено заповідну зону. Там в результаті що відбувається, створюється громадська організація два тижні назад, фіктивна, яка ніколи до цієї території не мала ніякого відношення. Збирається прес-конференція. На неї запрошується голова комітету Верховної Ради профільного екологічного. Не зрозуміло чи він зараз в курсі взагалі в яку аферу його втягнули. Запрошується туди, заступник. Міністра екології і гучно оголошується, що ура, у нас буде парк в парку Сокорки. А насправді парком називається те, що зараз документально фактично є зеленою зоною, а боротьба йде за от поряд. Якщо ви знаєте на Сокорках, там три озера. Угу. Два з них соли мар засипається мартишів, там є сонячне, там безліч озер, да. так, ну, але... Зас, засипається два озера, лишається одне і позиціонується це як величезна перемога КМДА, що у нас буде там парк. Друзі, боротьба пані. за всю цю зелену зону. Пані Ксенію, і не це... тільки за цю да в нас тут є повідомлення на наш студійний вайбер. Не пора ли ініціювати процес введення полноценної городської поліції, які іначе у городи інструменти прикращення незаконних дій? тому що переходимо Микільська... на американську модель. І Микильська і Осокорки, і з одного боку Віталій Кличко публічно говорить про те, що. Так, тут має бути парк з іншого боку. Наскільки я розумію, немає інструментів це контролювати. Як, Як перетворити мунварту на київську, щоб Мунварта Україну? могла реально захищати і відстоювати інтереси? громади. Якщо чесно, я до такої ідеї дуже ставлюся із обережністю, тому що дуже багато випадків, коли міський голова стає на бік забудовників. І в таких випадках мати свою приватну е, поліцію, свою при, при, приватне військове, таке майже військове формування, це така дуже небезпечна історія. Не завжди у нас очільник міста на стороні громади міста. На жаль, угу. добре взагалі, от інструменти зараз, які ви бачите, які можна впровадити за задля... для боротьби з незаконними забудовами та і взагалі для боротьби, от з такими діями. Там як забудови, як там перешкоджання, тітушняться, як тут нам пишуть, на чому не втрутити не втрутитися президенту у цю ситуацію. Президент по мірі можливості втручається. Ви знаєте, що було засідання РНБО, де розглядалося питання садиби Барбана. Зараз іде там маса юридичних процесів. Що, що робити з цією садибою? Але питання в тому, що президенту постійно задають питання, що він не повинен втручатися, що в нас самоврядування в країні. Ну і це правда. На самоврядування у президента є ті повноваження, які йому конституцію визначені, і в рамках них він намагається е відстоювати адекватність у столиці. Але але робити щось поза рамками того, це навпаки викличе обурення у суспільстві. і Не думаю, що це добре в далекоглядній перспективі. Продовжують вам писати, чи завжди президент на боці народу. Тут справді справді цікаве запитання. Чи завжди зібрались студію обговорювати президента, а не київську політику І, із із того, що зараз відбувається, із з тих рішень, які зараз приймалися президентом, із тієї риторики, яка від нього звучить? Мені суб'єктивно подобається ага. те, що я можу сказати. Давайте, давайте перескочимо. Ми вже якщо зачепили цю тему, закон про столицю, який мали мали. Так би мовити, ну як казали побрічному да, да, да. він має бути робити зокрема у четвер. Безліч змі писали про те, що в четвер буде саме голосуватися закон про столицю. В четвер це здається поза по минулому за Так да але так і не проголосовано. Натомість, 19 жовтня, якщо я не помиляюся, Віталій Кличко написав у себе в телеграмі, що він зустрічався з президентом. Обговорювали насущні питання міста Києва та України. Про що як ішлося, і яке майбутнє закону про столицю в четвер минулого тижня і в порядку денному не було цього питання. Угу. Досі є така міцна політична воля цей закон прийняти. Це важлива частина реформи децентралізації по всій Україні. Тому, ну, в листопаді, як обіцяє Віталій Безгін, який просуває активно питання децентралізації, він має бути прийнятий. До речі, сьогодні запрошую всіх буде обговорення в Солом'янському районі цього законопроекту в РДА о 17-й годині. Заходьте до нас, поділіться своїми враженнями. Там, що основне, це розмежування повноважень голови, голови КМДА І мера міста і мера міста, Взагалі органів місцевої влади і органів державної влади у столиці. Тому що зараз це такий незрозумілий мікс. У нас є КМДА. Голову КМДА, типу затверджує президент. Призначає, хоча це обраний мер, але все одно його затверджують. І є КМДА, який, начебто, і виконавчий орган Київської міської ради, але абсолютно нам не підзвітний. Я, як депутат, постійно відчуваю, що от немає такого, що це підзвітний нам орган. Вони чисто для формальності якісь виносять міські цільові програми на наше погодження і так далі. Не сприймають нас як якусь контролюючу інстанцію. Тому от важливо це розділення повноважень. Юрист конституційного права Андрій Магер був у нашій студії. Сказав: Ну, як ви хочете, вам може подобатись, не подобатись, що в 90-х було прийнято цей. Закон, який об'єднує ці дві посади, і фактично автоматично призначається очільники, де да, після перемоги на виборах, вам може подобатись чи ні, але за просто зараз знімати неконституційно, щоб ви відповіли на це. Ну так ніхто зараз при цьому законі, який в 90-х прийнятий зараз ніхто і не призначає голову КМДА. Буде прийнятий законопроект, який розділяє повноваження, який всю повноту влади в місті Києві віддає обраному меру на голові КМДА залишаються лише функції держави у столиці, державних програм. Багато є, які на регіони розподіляються, в тому числі і в місті Києві. За них буде відповідати голова КМДА і контролююча функція, можливість за скороченою процедурою оскаржувати у суді. Деякі рішення місцевої влади це те, які повноваження мають органи державної влади в інших регіонах. Та реформа, яка відбувається в Києві, вона аналогічна з усією державою, ніяк не, не при не е, зменшує повноваження мера в даному випадку і Київради тим більше ще Приходжу одне ж, питання. Да, та, ще ви. одне питання щодо закону про столицю. Там наскільки я знаю, йтиметься про створення районних рад. Так. Е, Знову ж таки, мені трошки для пазлу внутрішнього значить створення районних рад передбачене у законі про столицю. Натомість 7 жовтня, здається, Віталій Кличко так само ініціював створення районних рад. Я правильно розумію, що тут. І центральна влада і місцева йдуть в одному напрямку щодо створення районних рад. Я дуже сподіваюся, тому що Віталій Кличко анонсував. Але ми в четвер він це так і не виніс на розгляд Київської міської ради. Тобто, проект рішення про створення робочої групи щодо райрад є, лежить в Київраді, але воно не виносилося на наше пленарне засідання. Чому я не знаю навіть після прийняття закону відповідальність за те, щоби вибори до районних рад відбулися, вона лежить на Київ. Ській міській раді на, на місцевій владі ніяк не може оголосити ці вибори президент, ніяк не може оголосити ці вибори Верховна Рада зараз через закон там дві 2022 році. Тобто тільки в синергії державної місцевої влади у нас може повернутися в місті самоврядування районні ради. Напевно, останнє запитання і ще повернемося до закону про столицю. закидають наступне ще команді президента у цій ситуації. Кажуть: ну добре, ви зараз розділите ці дві посади для того, щоб фактично прибрати вашу якусь конкурента в столиці, Віталія Кличка. Ви прибираєте його від посади очільника КМДА, ставите свою людину. Чи не закладає це міну повільненої дії на майбутнє, коли також доведеться, наприклад, когось обрати? Ну там припустимо, переможе кандидат від європейської солідарності, наприклад. І буде представник від, від команди президента на посаді очільника КМД. Що тут буде? Чи буде тут конфлікт? Як це заважатиме роботі роботі органів місцевого самоврядування у столиці? Ну, на мою думку, конкуренція це завжди добре, і політична конкуренція, в тому числі ті аргументи, які зараз звучать від і кличка, і прихильників його про от таке, що буде тиск від центральної влади. Ну я розумію, що це якісь політичні аргументи для того, щоб мати результати хороші потім на виборах. Насправді. Якщо не прийняти цей закон, то такий сценарій можливий, тому що зараз у голови КМДА надзвичайно багато повноважень. От зараз, якщо ну а можете навести, хоча б один-два приклади? Ну в Київради зараз немає свого виконавчого органу. У нас повністю там бюджетом, виконанням програм бюджетних всім, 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 всім займається КМДА. КМДА ну і голова КМДА, якщо ми змінюємо голову КМДА зверху, зараз, якщо не прийняти ще закон, то фактично це повноваження розпоряджання бюджетом в столиці. Виконання всіх міських цільових програм, і так далі, ось після, після прийняття законопроекту у мера є вся повнота повноважень. У Київради є нарешті свій виконавчий орган, а КМДА відповідає тільки за ті речі, які стосуються держави місті Києві. Все, що стосується місцевого рівня, місцевого бюджету, всіх місцевих рішень, це все залишається на рівні місцевого самоврядування, яке обирається киянами, мера, який обирається киянами, отак. І останнє поточнення. знову ж таки Супер, мені дуже, ду, да, дуже цікаво щодо цього закону про столицю, бо ми цій студії і плюси і мінуси збираємо. От розкажіть знову ж таки. Ще один здається, депутат Київради від удару. Я не пам'ятаю хто, але у нас у студії казав у випадку, якщо зміниться, ну розділяться повноваження, на Київ чекає фінансова якась проблема окрема, тому що новопризначений голова КМД буде блокувати абсолютно всі рішення і так далі, і так далі. Фактично, це реально чи нереально? Да, да ні, це неможливо блокувати всі рішення. Да, і для чого в принципі? Якщо призначений голова КМДА захоче блокувати всі рішення, то е, на кому це негативно відобразиться в політичному сенсі? І можна Без ще ні. одне дуже маленьке ді, будь ласка. Я, якщо вірний час, е, ще одне питання, е, зокрема, яке лунало від опозиції до кличка, що Саме кличко зараз не може контролювати там корупційні скандали, забудови і так далі, і саме розділення повноважень допоможе вирішити е, проблеми забудови і так далі. Чи допоможе? Я щиро переконана, що питання цих скандальних забудов і взагалі хаотичної політики в місті Києві це питання політичної волі міського голови. Якщо у нас все в місті вирішується понятійками, то маємо, що маємо. Отак, за, закінчує сьогодні. Хотіли ви хотіли на ну, хотіли моті. на позитивній ноті, да. але вийшло. Маємо, що маємо да. <світ> так. Як кажучи, ваші це, думки, да, друзі. Будь ласка, пишіть на наш тоді не вайбер 098 009 98 98. Давайте ми і завтра будемо е, тягнути цю тему щодо закону про столицю. Ви за розділення повноважень голови КМДА та міського голови чи проти? Напишіть свої думки, а ми їх будемо озвучувати і знаходити, все ж таки е, баланс. І розуміти, що з того добре, а що з того погано. Від е, Відлайкав мене Діма Білобров. Дякую тобі. Дуже Чинь. дякую, дякую нашим слухачам. і Дякую, Ксенії Семенович. Що долучилися? Приходьте частіше. Обо. Ксенія Семенова, депутатка Київради, фракція Слуга народу була у нас у гостях. Ми ж. З вами вже побачимось і почуємо завтра о восьмі ранку в рамках програми Киємонікшоу. і в голос о 10.30 традиційно будемо з вами про все це говорити. І повтор цієї програми. Дивіться на Ютуб каналі Київ ЕФМ Діма Білобров і красномовний Олег Борисов. Неперевершений діма білобров. Дякую вам дуже і дякую нашим видачам. Прикладалі Київ голос.